Реконструкцію перинатального центру таки завершать. Після майже трирічної перерви завершити справу попередників взялося нинішнє керівництво обласної державної адміністрації. Виділення коштів пролобіювали депутати Верховної Ради блоку Петра Порошенка. Щоправда, вистачить їх лише на частину приміщення. Про проведення реконструкції у перинатальному центрі свідчить лише металева огорожа. Майстрів тут не було вже майже три роки. На даху начебто відремонтованої будівлі ростуть дерева, а громадяни час від часу згадують про незавершений ремонт, адресуючи запитання владі. У 12-му році було передбачено майже 30 мільйонів гривень на завершення цього об'єкту, внаслідок чого було придбано обладнання медичне для перинатального центру матері і дитини на суму 12 мільйонів гривень. І воно по сьогоднішній день від 12-го року вже три роки стоїть на збереженні. Роботи тут тривали недовго. Майстри подбали про зовнішній вигляд споруди, почали внутрішні роботи. Однак не встигли освоїти 9 мільйонів гривень і покинули об'єкт. Це стара традиційна схема, каже голова облдержадміністрації Степан Барна. Винних у махінаціях обіцяє притягнути до відповідальності. Силові структури розслідують справу. За попередніми підрахунками, лише обладнання недоукомплектоване на понад мільйон гривень. Ми звернулися до правоохоронних органів, я особисто написав звернення до обласного управління внутрішніх справ провести перевірку, і мене найкоротші терміни цікавить відповідальність тих людей, хто був причетний до такого розкрадання в межах перинатального центру матері і дитини. Хто робив? Це тернопільська фірма якась? Це одна з тернопільських фірм. Я знаю, що тоді це була одна з тіньових схем, коли це робилося по всій Україні. Найближчим часом реконструкцію відділення таки продовжать. За попередніми підрахунками, ціле відділення обійдеться у 67 мільйонів гривень. 26 мільйонів, які вдалося одержати на об'єкт з фонду капітальних вкладів, вистачить на половину приміщення. Решту відкладуть на невизначений час. Планується повністю зробити передродові палати, де могли б жінки не ютитися в палатах по 5-6 чоловік, а можна було в одно-двохмісних палатах готуватися до пологів. Значить, повинні бути зроблені всі інженерії, які проведені на перинатальний центр. Значить, інженерія повинна бути закінчена 100%, залишається тільки корпус, де зроблені загальнобудівельні роботи. Журналістів запросили оглянути, у якому стані перинатальний центр зараз. Як виявилося, до так званої реконструкції частину приміщень вже ремонтували, а підрядники просто ламали все, бо такими були умови проекту. Внаслідок реалізації проекту так званого перинатальних центрів матері дитини, який тоді очолювався і коригувався обласною державною адміністрацією, все це було просто винесено, зняте, демонтоване. Тобто ця частина корпусу, вона функціонувала до початку будівельних робіт, які почалися в жовтні 12-го року, правильно? За два місяці це все було перевернуто, то тут викинуто. Скажіть, має хто за це відповідати? Роботи планують завершити у максимально короткий термін, орієнтовно за два місяці. Тож вже наприкінці осені у цих поки що порожніх палатах знову народжуватимуться маленькі українці.